Салям алейкум, вітаю вас на каналі Керам Ньюз. Перше, дуже хотіли б вас попросити, аби ви поставили вподобайку цьому відео, прокоментували його, бо це дуже допомагає просуванню наших матеріалів. 9 серпня відзначається Міжнародний день корінних народів. Сьогодні ми вийшли на вулиці Києва, аби спитати в українців, чи знають вони, які корінні народи є в Україні. 9 серпня відзначається Міжнародний день корінних народів. Які корінні народи ви знаєте в Україні? Кримські татари. Кримські татари знаємо такий народ. А, хто ще? Караїми. Українці, Кремли. Кремли це татари. Кримчани. Кримчаки. Кримчаки, караїми і кримські татари – це корінні народи України. Ну і автохтонний народ – це, звісно ж, українці. Це краще туди. А давайте ви скажете. Ну, дивіться, ми ж з вами українці, Так. ми корінні народи, Так. чи які ми? Так. Але тут є ще і росіяни, наприклад, да? Є там багато і поляки, євреї. Ну, я знаю, скіфи були. Татары крымские там какие-то в Крыму живут. Еще там Закарпатье, что-то венгры там есть вроде. Корінні народи? Українці, кацапи, татари, кримські, да, багато. Ну, корінні, ну хто? Українці, да, кримські татари, певно, так. Українці. Які корінні народи України ви знаєте? Ну, мабуть, крім українців, ніяких. Татари. Кримські татари. Казахи, можливо. Корінні народи, гуцули. Ми не освічені в цьому. Згодна. Що ти сказала? Кримські татари. Кримські татари? А хто у нас ще є? Українці і ну, не можу я сказати країну, яку не можна називати. Кримські татари. Так. Хто ще? Ну, я думаю, що можливо до якого 1918 року жили австро-угорці. Насколько я знаю, 67 народностей и национальностей живет на территории Украины. Я считаю, что уважение должно быть всем народам и национальностям, проживающим на этой территории. Татари. Українці. На жаль, дуже погано. Дуже погано з цим геть не знаю. Я українців знаю. Дід мій українець, прадід. Ну, що Путін каже, що придумав Україну, тоді де мій дід взявся? Татари. Кримські татари. Ого. Ну, знаєте, це буде важке запитання. Я хоч вивчала історію, вивчала трішечки етнологію, але буде важко сказати. Ну, скіфи – це не корінні народи, але вони були присутні на нашій території. Готи. Мікрофон і це вам підкаже. Кримські татари. Ні, ну, кримські татари, гуцули, хто ще? Корінні народи України? Так. Українці, западинці. Не знаю. Я думаю, що це перше українці. По-друге, це татари. Це кримські татари наші брати. Відзначали День прапора кримсько-татарського. Так, ми завжди це проводимо це в Києві, на Хрещатику. Ми працюємо в державній структурі музею Майдану. Тому ми завжди з кримсько-татарським народом. Крим буде вільний і український. Ми за це. Дуже вам дякую. Гарного дня. Все, пока.